Після війни в Україні налічуватиметься близько 5 мільйонів ветеранів. Такі прогнози озвучують у профільному міністерстві. Ми розуміємо про те, що, на жаль, але кількість структур не зможуть охопити таку кількість ветеранів, які ми будемо мати. Адже кожен боєць потребуватиме психологічного, соціального чи юридичного супроводу. Як допомогти демобілізованим військовим, уже незабаром навчатимуть у Дніпрі ось у цих аудиторіях. 100 майбутніх помічників ветеранів пройдуть курс у 120 годин. Над його створенням працювала ціла команда педагогів. Програму навчання з нуля розробляли кілька місяців. Програма буде складатися з 6 блоків. Це блоки, які передбачають психологічну підготовку, юридичний супровід, соціальний, комунікаційний, організація роботи, діловиробництво і так далі. Наразі триває набір кандидатів. Одна з головних вимог – помічник може бути лише сам ветеран або член його родини, пояснюють у Центрі ветеранської підтримки, який займається прийомом заявок. Освіта – молодший бакалавр. У разі необхідності майбутньому фахівцю нададуть можливість отримати магістерську ступінь. Отбор, співбесіда і, ну, я думаю, що початок липня ми будемо починати. Тому що програма буде розрахована на 3-4 неділі. Це люди приїжджають до нас, держава оплачує проживання, переїзд і навчання. Після навчання помічник одразу береться за виконання своїх обов'язків. Кожен фахівець опікуватиметься сотнею бійців. Так, за допомогою пілотного проєкту «Інститут помічника ветерана», який реалізується у Дніпропетровській, Львівській, Вінницькій та Миколаївській областях, перші 4 тисячі ветеранів матимуть персональних помічників. Якщо каже хлопець, я хочу отримати УБД. Як, з яких причин він не отримав УБД своєї військової частини? Він отримує УБД, здав документи, і вже помічник ветерана ці документи несе і в військкомат, і в соціальну службу, і в пенсіонний фонд. Тому що він знає людей, з ким він буде контактувати. Ветерану це дуже буде. А маючи 8-10 раз більше ветеранів, чим було до 22-го року в кожній області, ми повинні це робити. У Дніпрі майбутні помічники проходитимуть навчання на базі кафедри військової підтримки університету митної справи та фінансів. Деякі з тих ветеранів, які будуть проходити перепідготовку на кафедрі, будуть мати можливість вступити на кафедру військової підготовки, отримати звання офіцера запасу і в подальшому стати вже професійним офіцером. Інститут помічника ветеранів у Дніпропетровській області на повну силу запрацює вже на початку серпня. З Дніпра Олена Моделюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.